касовим апаратам. З таким гаслом під стіни Дніпропетровської облдержадміністрації вийшли з півсотні підприємців області. Акції непокори ФОПівців тривають в Україні вже більш ніж рік. Мітингують і в столиці, і на місцях. Тему досліджував Олександр Тущенко. Не слышит центральная власть. Нам вменили РРО, которые сейчас совсем не вовремя нашу и без того еле существующую предпринимательскую деятельность тянет на дно. В Україні із січня 2022 року набрав чинності закон, який зобов'язує ФОПівців використовувати реєстратори розрахункових операцій. Це обладнання, що дозволяє податковій відслідковувати фінансові операції підприємців і гарантує захист прав споживачів. Згодом бізнесменам, які не встигли придбати, зареєструвати та налагодити апарати, дали відстрочку до 1 лютого. Однак у глибині душі власники бізнесу сподівалися, влада почує їх та скасує рішення про обов'язкове запровадження РРО. Мы работаем в скотких условиях, нам льет вода на голову, снег нам сыпется на голову, никто не считает наши затраты. Мітингувальники жалюються, навіть ті, хто встановив касові апарати, без штрафів все одно не залишились. Случаи были, уже наши коллеги работают, и не завели одну цифру просто, 14 тысяч штрафов, автоматически, без проверок, без ничего, то есть безумные штрафы. Якщо ж підприємець і досі не встановив РРО, то штрафи нараховуватимуться пропорційно від суми проданого. За першу незаконну розрахунково-касову операцію пеня дорівнюватиме сумі чека. Друга та наступні становитимуть 150%. Це просто уничтоження. Ірина на акцію непокори ФОПівців приїхала із Синельникового. Жінка в бізнесі 20 років. Каже, у 2011 році підприємця вдалося зупинити запровадження касових апаратів, сподівається, і зараз до них прислухаються. В одному лице ти предприниматель, ти продавець, ти закупщик, ти повністю ведеш свій бізнес, тобто ці маленькі точки, які ми взяли на себе відповідальність таку, що ми самі працюємо і працюємо зараз на износ. Ведуть нам касові апарати, це дополнительна отчетність, це дополнительне час, яке ми повинні були потратити на це. Плюс ми не обучені до цього, і ніхто не говорить, тобто одні закони протиперечать другим. Придбання касового апарату також лягає на плечі підприємця. І сума тут чималенька, кажуть протестувальники. Найдешевше РРО від 4 тисяч гривень. Навіть якщо це 4 тисячі, як мені розказували люди, які працюють на складі, говорили, дешевий не беріть, беріть хоча б середній або дорогий. Тому що там у всіх, як у будь-якої техніки, це мозги, в техніці все це дає збої. Якщо зависла техніка, ми не маємо права вже, допустимо, відпустити людину. Запровадження касових апаратів підприємці розцінюють як тиск на них та спосіб великих корпорацій прибрати конкуренцію. Хочуть монополізувати ринок. Тобто сюди входять крупні оператори по продажі, наприклад, одежди, обуви, якихось аксесуарів, які хочуть диктувати свої ціни. І між собою дешевше договоритися, ніж кожен раз свої ціни опускати під наші реалії. Наталія розповідає, десятки її колег вже змушені були згорнути свій бізнес. Не менше теж замислюються про ліквідацію підприємств. Таким чином держава втрачає надходження до бюджету, а люди – роботу. Олександр Тушенко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».